Надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей – один з напрямків програми підтримки ветеранів на Закарпатті. Грантові кошти рік тому стали у нагоді Маріанні Долинай, власниці кав'ярні-пекарні в Ужгороді. Збільшити свою потужність, закупити нове обладнання. Да. Завжди для кожного кондитера обладнання – це прям вау. Тобто у нас з'явилась нова морозильна велика камера, у нас з'явились додаткові комбайни, більш потужні, більшого об'єму, з'явилась нова кавоварка, з'явилась ще одна додаткова піч, і цим самим у нас виробництво покращилось, збільшилось і додалось потужності. Не залучати додаткових коштів і не відтягувати їх з бізнесу, так? І в будь-якому випадку ти сплачуєш податки. І виходить, що ти цими податками просто гасиш цей грант і все. Тобто ти абсолютно нічого не втрачаєш. Абсолютно. Про гранти дізналася жінка з соцмереж. Натрапила на оголошення про допомогу у написанні бізнес-плану. Проте, каже, змарнувала на це кошти і час. А врешті допомогли з цим у службі зайнятості. Для отримання гранту на 250 тисяч гривень підприємець повинен був оформити двох найманих працівників. На даний момент у нас оформлені троє. Працівників за рахунок відшкодування у соціальних внесків та податків з цих робітників погашаються самі суми грантової допомоги. На даний момент у нас погашення становить в районі 40%, якщо я не помиляюся. Якщо Маріанна Долина за грантові кошти покращила матеріально-технічну базу закладу, то дружина учасника бойових дій Марина Бергман з нуля запустила бізнес. Завдяки грантовим коштам я якраз і відкрила свій бізнес. Про грантові кошти знала чисто випадково. Чесно, не дуже повірили в це, але почали досить так більш детальніше вивчати. Спробували своїми силами. Завдяки моєму чоловікові, який служить в лавах України, ЗСУ України. Ось, і завдяки тому, що він має другу вищу освіту, це юридична освіта, розібралися, склали перший бізнес-план. Ну, він не пройшов, але завдяки дівчатам, які з центру зайнятості, вони справді, вони допомагають. Склали ще раз другий бізнес-план, подали і виграли грант. Завдяки цьому ми відкрили свій бутік. Аби подивитися на реальну справу, яку можна запустити за грантові кошти, перейняти досвід і поділитися з ним з ветеранами, у кав'ярню завітав очільник ветеранської організації. Хочу цю справу поділитися із цілою областю, з усіма ветеранами і своїми робочими віддаленими місцями, які зараз будуть працювати, працюють у нас в області. Це реальна справа, яку ветеран може реалізувати, коли, повернувшись додому, буде мати перспективу зайнятися свою справу і устроїти такого ж самого ветерана, як він самий. До реалізації програми соціальні проєкти для підтримки ветеранів, гранти, можливості для бізнесу та навчання долучилися також Центр зайнятості та Департамент соціального захисту населення краю. Основна мета – це реалізація державної політики ветеранської. У співпраці з Центром зайнятості та іншими структурами наша мета – це максимально надати можливості ветеранам для їх інтеграції в цивільне життя, це і працевлаштування, і відкриття грантів, і навчання, і перепрофілювання. Тому самим кращим є це розповсюджувати інформацію про можливості для ветеранів, що ми і робимо. 107 грантів на суму понад 23,5 мільйонів гривень у рамках цієї програми успішно реалізували у 2023 році закарпатці. Легко, абсолютно просто. Ми даємо супровід кожній такій справі, в особливості ветеранам. Всі кейси ми супроводжуємо, але ми хотіли б, щоб їх було набагато більше, щоб вони не боялися їх відкривати, вони розуміли, що ми будемо і допомагати методично. Ми запрошуємо до цього також бізнес, щоб підключилися і супроводжували їх, тому що в процесі становлення бізнесу робляться відповідно якісь помилки або є якась невпевненість в тому, як його розпочати. Тому бізнес, який вже працює, допоможе адаптуватися, показати, як це краще зробити. Також у краї діє експериментальний проєкт щодо навчання майже сотні професій чи на вибір одному з 365 курсів. Для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни у 8 закладах професійної або професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Навчання для даної категорії є безкоштовним. Всім охочим, які хочуть отримати, пройти навчання, відповідно треба подати заяву. Заяву можна подати двома шляхами.
піти на сайт Державної служби зайнятості, є розділ навчання, подати електронну заяву. Або звернутися безпосередньо до найближчого центру зайнятості, отримати фахову консультацію, вибрати професію або напрямок навчання з переліку курсів, подати заяву і отримати направлення на навчання. І відповідно заключити договір з навчальним закладом. Повернення до соціального і трудового життя – така мета усіх проєктів підтримки ветеранів у краї. Їх планують доповнювати та розвивати і надалі на Закарпатті.